А це каталог помилок. По-іншому не буває. Ми 30 років не займалися своїм оборонним укладом так, як треба. У Вашингтоні і в Пекіні ухвалять рішення розвалювати Росію і його ухвалять. Росія здійснила останню спробу у своєму імперському статусі відновити наддержаву. Якщо людина вважає себе громадянином України, то вона точно має бути. Але я буду відстоювати свою позицію, незважаючи на що, навіть знаючи, що у мене полетить багато камінь. Не треба його нехтувати, годинник судного дня за півтори хвилини до ядерного апокаліпсису. Пане Петре, вітаємо вас на Львівичі. Слава Україні! Героям слава. Давайте розпочнемо з короткого бліцу наше інтерв'ю, добре? Давайте. По кілька слів, будь ласка, думку коротку, тезисно. Що може змінити хід війни в Україні? Величезна кількість зброї, у першу чергу F-16, машин так 220 з великим ракетобомбовим навантаженням до них, ну і хоча б до 500 ракет «Атакамс». Це, направду, може допомогти нам щонайменше обвалити Південний плацдарм. Чи відбудуться перемовини між Україною і Росією у 2024 році? Складне питання, відповіді прямої не знаю, але те, що процес цей почався однозначно, і пам'ятаємо, що будь-яка війна закінчується якимось документом. Хто зможе з країн-партнерів гарантувати Україні безпеку? Ніхто, тільки ми самі. Чи погоджуєтесь з тезою «Ми маємо відтерміновану війну за незалежність»? 100% так. Заміна головнокомандувача під час війни, чи правильне це рішення? Системне явище в історії. Дуже часті такі кадрові перестановки в усі часи, усіх народів. Немає ніякої катастрофи, всі на своїх місцях. За 10-бальною шкалою, як би зараз дали оцінку армії України, Збройним силам? 9. Найефективніший військовий генерал для вас особисто? Залужний. Назвіть найбільш значущу людину в історії України сьогодення. Роман Шухевич. Львів – це місто у 3 словах. У 3 словах? Складне питання. Ну, який символізм у вас виникає? Українського духу. Добре. Поїхали. Починаємо з ситуації на Харківщині. Те, що найбільше зараз бентежить. Росіяни почали форсувати події, прорвали наш кордон. Оцініть, наскільки в них є сил і засобів зараз на Харківщині, щоб захоплювати міста і окуповувати села. Треба трошки ширше вийти, ніж за цей невеликий харківський плацдарм. Давайте ми з'ясуємо, що там відбувається. Насправді, принаймні, на мій упереджений погляд, я, звичайно, жодним чином не претендую на якусь істинність. Путін не реалізував задекларованої концепції виходу на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини до дня власної інавгурації і до Дня Побєдобєсія, так як я називаю те, що вони називають Днем Перемоги. Не реалізував. Навіть для їхньої надмогутньої пропаганди, а Геббельс, напевно, перевертається у могилі, бо що стосується пропаганди, тобто уміння доносити державну ідеологію до населення і найголовніше – робити цю ідеологію суспільним змістом, вони сягнули таких вершин, які ще доведеться десятиліттями вивчати. Навіть для їхньої такої потужної пропаганди це серйозна проблема. Як свої бидломасі казати, чому цього не сталося. Отже, момент перший. Харківський плацдарм. Відволікти увагу від східного плацдарму і показати хоч якісь успіхи. І точкові успіхи у них є. Приходить російський солдат, піднімає прапор над окупованим селом на Харківщині, а вони подають цю інформацію так, що це мало не берлінська операція. І ось підуть на самий Київ. Це момент перший. Момент другий. Сам Харків. Місто дуже велике, місто-мільйонник. Харків і досі залишається чільним містом у частині, що стосується воєнно-промислового комплексу. Там кується величезна кількість нашої зброї, найрізноманітнішої, починаючи від бронетехніки, закінчуючи ракетами і радарами. І дійсно для них було б дуже корисно, якби вони здійснили і змогли зробити у Харкові справжню гуманітарну катастрофу. Тобто спровокувати ще одну велику хвилю біженців на десятки тисяч людей, а то і на сотні тисяч людей. Чому? Тоді воєнно-промисловий комплекс втрачає свої робочі руки. Дякувати Богу, не змогли цього добитися. Наступний момент. В геополітичному зрізі у червні буде дуже серйозна подія глобального порядку. Починається розмова у Швейцарії в частині пошуку формули миру для України. Там буде дуже багато країн з так званого глобального півдня, які є в якійсь частині симпатиками Путіна. Скажімо, такі як Індія, Єгипет, Південно-Африканська Республіка, Китай і тому подібне. А є країни, котрі займають на цю хвилину таку відносно
нейтральну позицію. І от Путін оцією харківською операцією він бореться саме за них. Він хоче показати, і частково він цього успіху досягає, що він ще щось зможе, що вони в якійсь частині є дієздатними. Звичайно, ми не знімаємо питання розосередження наших сил. Нас все ж таки менше, ми змушені задіювати резерви. Тут маю чітко заакцентувати, що із східних плацдармів ніякі сили не знімалися і засоби. Це виключно те, що було в стратегічному резерві. Отак комплексно на цю проблему і дивимося. Чи можна закуркувати цей гнійник? Та, звичайно, що можна. Треба тільки велику кількість, у першу чергу, касетних боєприпасів. До 155 мм гармати і до «Хаймарс». Є чудові снаряди М30 і М30А1, котрі завдають ударів до 65 кілометрів, а в касетній частині мають або 600 вольфрамових кульок, або до більше 400 уламково-фугасних елементів. Оце може проблему вирішити. Пане Петре, багато аналітиків говорять, що була відсутність фортифікаційних споруд і мінних полів на лінії фронту саме на Харківщині. Чи відповідає це дійсності, чи справді отак легко, і тому і росіяни зайшли? Я, по-перше, не поділяю точки зору, що вони зайшли легко. Бо якби вони могли зайти легко, то вони б реалізували концепцію по Харківщину, вийти на рубежі артилерійських ударів по самому Харкові. Нагадаю, що більшість ствольної артилерії Російської Федерації працює на відстанях від 15 до 28 кілометрів, за винятком однієї установки 2,7 піон, 203,7 мм, яка активно реактивним снарядом може працювати на 50 і навіть вони декларують на 70 кілометрів. Це дуже важлива деталь, я трошки іздалека починаю, але я мушу це все пояснити. Тобто, якби в них все було легко, то вони б це зробили за добу, хоча б на 15 кілометрів. До речі, так має працювати дивізія. Дивізія – це 12,5 тисяч людей, котрі мають проривати бойові порядки полку або бригади. Але ж нема просування за добу на 15 кілометрів, на 8, на 7. От якраз вони і просунулися на те, що називається смуга оперативного забезпечення. Чи були мінні поля? Звичайно, що були, але в першу чергу протитанкові. Є Оттавська конвенція про заборону піхотних мін. Це дуже для нас складне і неоднозначне питання. Тепер у частині фортифікацій. Абсолютно хибно у суспільстві промодерована ідея і думка, що, мовляв, окопи, шанці, і доти, капоніри і так далі мали бути мало не по лінії демаркації. Ну, це взагалі це не те, що несерйозна розмова, це шкідлива інформація, в такий спосіб її подавати у суспільство. Наступний момент. Держава дійшла до висновку, що треба будувати свою лінію Маннергейма чи Зігфріда, чи там, скажімо, Мажино тільки у лютому цього року. Дійсно, виділили 30 мільярдів гривень, це дуже багато. Але якщо ми думаємо, що такі серйозні укріплення будуються швидко, то дуже глибочезно помиляємося. До речі, лінія Зігфріда – одна з найкращих у світовій історії, особливо Другої світової війни. Німці будували більше 10 років. Це німці з їхньою скрупульозністю, з їхньою точністю, з їхнім порядком, з їхньою інженерною школою і не шкодували на це грошей, перш ніж з'явилося цих поза 18 тисяч бетонованих бункерів. І то американці зуміли цю лінію Зігфріда прорвати. Тому не все так плачевно із фортифікаціями, а те, що є людські помилки, то, як казав великий Уінстон Черчилль, війна – це каталог помилок. По-іншому не буває. Ми 30 років не займалися своїм оборонним укладом так, як треба, а хочемо за кілька тижнів чи навіть за кілька місяців побудувати лінії оборони зразка того ж самої лінії Зігфріда. Не буває. Значить, який реальний стан? Дійсно є людський чинник, дійсно є якісь недопрацювання, вони абсолютно природні, але на відсотків 70-80 все ж таки фортифікація працює. Бо інакше, якби вона не працювала, то такою велетенською навалою, яку вони застосували, вони б окупували значно більші території. Остання інформація, що сили оборони наносять ураження по московитах на північних околицях Вовчанська. От зараз боротьба за Вовчанськ, сильні бої йдуть. Чи можуть зараз це стратегічно для росіян щось буде означати, якщо вони повністю візьмуть це місце? Стратегічно ні. Для них стратегічно, слово, що таке стрес? Давайте ми розберемося, бо знову ж таки дуже мало є розуміння між тактикою, оперативним мистецтвом і стратегією. Що таке тактика? Щоб ми розуміли, тактика – це бій у межах пострілу танкової гармати. От все, що відбувається у межах 2-2,5 кілометри, то це є тактика. Все, що вже виходить далі,
ніж завдання артилерійських ударів по навісній траєкторії, це те, що ми називаємо гаубицями або далекобійна. Артилерія – це вже є оперативне мистецтво. А все, що стосується великих територій, великих, скажімо, Харківська область, Донецька область, весь східний плацдарм, оце вже називається стратегія. Це вміння діяти великими оперативними з'єднаннями, починаючи хоча б від дивізії. Отак. Тут яка там зараз стратегія на невеличкому плацдармі 8 кілометрів глибиною, ледве оперативний рівень. Підкреслюю, ледве. І якщо говорити про Вовчанськ, то в їхній філософії кожних 100 метрів, які вони за тактикою селямі можуть від нас відрізати, будуть для них важити. Але це жодним чином ще не говорить про стратегічний рівень операції. От якби вони умовно кілька артилерійських бригад, а бригада – це 72 стволи, якщо про ствольну артилерію говорити, або хоча б один дивізіон, це 18 машин БМ-21 «Град», чи там БМ-27 «Ураган» чи «Смерч», найпотужніше, що в них є, висунули на рубежі потенційного масового завдання ударів по Харкову, от тоді вже можна було говорити про рівень хоча б оперативний. Тобто, якщо резюмувати історію зараз на Харківщині, сил і засобів цих не вистачить росіянам, щоб дійти до обласного центру? 100% пояснюю і розбираю. Є в них так звана група «Сєвєр», як вони її називають, північ по-українськи, але будемо дотриматися автентики. Так от, на 750 кілометрів Сумської і Харківської області, десь приблизно так складає цей відтинок терену, є у межах 40-50 тисяч особового складу. Більше немає. Більше немає. Для того, щоб брати по-справжньому Харків, це на одній локації треба сконцентрувати хоча б 100 тисяч. Хоча б 100 тисяч, щоб дійсно за Харків по-справжньому поборотися. Чи вони це роблять і будуть робити? Точно так. 14 нових дивізій до створення оголосили. Я вже казав, скільки дивізій. Це 12,5 тисяч люду. 16 нових механізованих бригад. Штатна бригада – це в межах до 5 тисяч особового складу. І 2 загальновійськові армії. Сукупно до 300 тисяч людей. Чи є в них мобілізаційний ресурс для цього? Є. До 3 мільйонів чоловіків є в резерві, котрих вони точно будуть ставити до бою. Не всі 3 мільйони, звичайно, а автоматів Калашнікова, попередня імперія, виготовила більше, ніж 100 мільйонів. А рушниця Мосіна вони вже дістали, нею також воюють, їх виготовлено 37 мільйонів. РПГ-7, їхній наймасовіший ручний протитанковий гранатомет, їх виготовили 9 мільйонів, а зброю Другої світової війни ППШ, ППС сукупно 8 мільйонів. Звичайно, мільйонів на складах немає, однак сотні тисяч є. Тобто є, що дати оцьому солдату у бій, і він піде за Родину, за Путіна, за величіє проти нацистів і тому подібне. Але ще останній штрих, щоб ми розуміли правильність нарощування потенціалу. 25-30 тисяч особового складу на місяць ми винищуємо, їх треба заміщувати. І поки що Путін не вдається до філософії «вставай, страна огромна». Все ж таки є у нього певний острах перед великим соціальним бунтом. Хоча моя особиста позиція у Російській Федерації, в тому укладі, як мислить їхнє суспільство, це дуже малоймовірно. Давайте про підтримку Заходу. Держсекретар США Ентоні Блінкен зараз був з візитом в Києві, заявив, що американська допомога вже на підході, і вона матиме вирішальне значення на фронті. Коли ми реально відчуємо цю допомогу, я розумію, що вона частково там є, але коли от реально вона зможе змінювати хід війни для України? Ми на початку нашої розмови в режимі Бліц проговорили, що змінить війну. І от ми ще раз давайте це питання розберемо глибше. Я мав можливість у своєму житті брати участь у стабілізаційній операції в Іраку у 2004 році. Тоді дуже тісно спілкувався з нашими американськими союзниками і, направду, глибоко вивчив цю іракську тему, ще починаючи з 1990 року, коли там закипіла перша війна у Перській затоці, коли Саддам Хусейн захопив Кувейт, нафтові поля, і коаліція його звідти вибивала. Фінальна операція називалася «Буря в пустелі». Тривала вона за документами чітко 37 днів. Це січень-лютий 1991 року. А тепер увага, бо буду дуже серйозні речі говорити. На озброєнні в коаліції було більше, ніж 1700 літаків. Давайте ми вдумаємося в цю цифру.
більше ніж 1700 літаків. Нам дають 60 F-16, а це 1700. Звичайно, сюди входять і літаки-розвідники, сюди входять і літаки-заправники, все разом. Але все ж таки ударна головна сила – це були літаки палубного базування FA-18, а також вже зняті з озброєння, просто неймовірні. F-117 Nightbird, здається, вони так називалися, плюс штурмовики, А-10 Thunderbolt – теж дуже серйозна зброя. І за цих 37 днів вони здійснили більше, ніж 100 тисяч літакових вильотів. Мені важко це уявити. Це при тому, що армія Саддама Хусейна того часу все рівно не була співмірна навіть з теперішньою, потріпаною, побитою, сильно підірваною, але все ж таки другою армією світу. То задаємо собі питання, а скільки треба цих літаків? Та у моєму розумінні, аби 60 запрацювало в режимі бомбардувальників, але по-справжньому, щоб кожен день було б хоча б 30, 40, 50 літаковильотів, щоб вони скидали не 2, 3, 4, 5, 7 бомб, а хоча б кілька тонн на добу бомб, серйозних бомб. Є в них ця номенклатура доволі непогана, GBU 10, 12, 24, 38, калібри від 230 кілограмів до 1 тонни і особливо далекобійні ракети, щоб перетворювати на потрох їхню логістику. Чому саме логістику? Джон Першинг, на мій погляд, один з кращих генералів Першої світової війни, командувач армії США, до речі, єдиний шестизірковий генерал на театрі воєнних дій у Європі, сказав наступні слова, дуже правильно сказав: солдати виграють битви, а логістика, тобто ресурси, великі ресурси виграють війну. Німці чому програли Другу світову війну? Ресурси, особливо коли розбомбардували їхні заводи із виробництва синтетичного бензину. Я трошки так відволікаюся в різні теми, щоб зрозумів наш глядач, що по-справжньому вирішує. Отже, багато ракет і бомб, але багато і велика кількість ракет «Атакамс». Хоча б 500-600. Знову ж таки, та сама буря у пустелі. За цей час застосовано більше 600 ракет за 37 днів. А були доби, коли відстрілювали від 20 до сотні. Та мені важко уявити, щоб ми за добу 10 ракет відстріляли, не кажучи про 100. Давайте про саміт, який буде у Швейцарії в червні. У Китаї, до речі, була заява росіян. От прорефлексуйте ваші думки. Контрпродуктивність та безглуздість обговорень українського питання без участі Росії, зазначив помічник міжнародних справах Юрій Ушаков. Так він відповів, чи можуть бути перемовини між Україною і Росією. Давайте трошки йдемо в історію. Писана політична історія людства – це вже кілька тисяч років, відколи з'явилося письмо, і люди навчилися передавати інформацію для своїх нащадків. Так от, із того часу зафіксовано більше 14 тисяч воєн на планеті Земля, щоб ми розуміли, як це багато. Немає жодної війни, котра би не закінчилася якимось документом. Жодної. Всі війни, особливо коли вже з'явилося те питання, той момент, який називається документообіг, коли вже кристалізувалися системи політичні як явища, коли кристалізувалися ідеології, завжди є якийсь документ, завжди і між нами буде. От не треба боятися це проговорювати. Питання, на яких позиціях, коли і за яких обставин. Даруйте, я не маю відповіді на це питання. Ставки дуже височені. Ми ж чудово усвідомлюємо, що ми приречені з ними жити поряд. Тут трошки вдамся у філософії і назад повернуся до цієї теми, бо вона дуже серйозна. Якби умовно ми капітулювали, а в їхньому розумінні росіян капітуляція – це танки в Ужгороді, вони влаштують нам черговий геноцид. Це правда. Це вже було неодноразово у нашій історії, починаючи від татаро-монгольської навали, 1240 рік, як вирізали Київ, потім Меншиков у часи Петра вирізав Батурин, що робили більшовик Щорс у Києві, всі відомо, не кажучи про Голодомор. Це явище поза осмисленням. Чому так здалека починаю? Бо тоді, коли вони програють, а це станеться. Це неминучість. Лише я не поділяю думки, що це буде швидко. Це по-справжньому станеться тоді, коли у Вашингтоні і в Пекіні ухвалять рішення розвалювати Росію. І його ухвалять. Я не маю ні на меншу сумніву. Лише не маю оптимізму, що це буде швидко. Це десятиліття. А коли його ухвалять, це рішення, то нам все рівно доведеться з ними якийсь документ укладати. Тому це все, що зараз відбувається, це все проміжні етапи. І найголовніше, бо дуже багато спекуляцій у частині штурму Донбасу. Давайте будемо тверезими, як його взяти грубою силою, фізичною, воєнною. От як обвалити південний плацдарм, ми щойно розібрали багато ракет «Атакамс», багато F-16, і вони
рушать логістику, дійсно можемо вийти на північне Поазов'я. А Донбас укріплений. Мацюпусіньку Авдіївку вони брали 10 років, не шкодуючи свого солдата. Особливо останніх 4 місяці. Втратили 748 БМП, 364 танки і більше 15 тисяч убитими. Радянський Союз в Афганістані за всю війну 15,5 тисяч убитими втратив. Оці цифри зараз трошки розшифрую. 748 ділимо на 102 – це механізований полк, стільки БМП або БТР є в ньому. А 364 ділимо на 94 – це штатний полк танковий. Отже, більше 7 бригад чи полків. І майже 4 танкові полки. Та це фантастичні цифри. А тепер давайте зворотньо дивимося на себе. А вони Донеччину укріпили, залили все бетоном. Залізничні вагони 50 тонні, металеві, закопали в землю, обладнали капоніри, доти, дзоти з них і тому подібне. Як це проходить? Ну як? Є сценарій? Є. Рівняти Донецьк з землею. Як свого часу британці і американці зрівняли Гамбург. За 1,5 тижня, десь так, плюс-мінус, у липні 43-го року, якщо я не помиляюся, висипали 9 тисяч бомб. Тонн, підкреслюю, тонн, не одиниць, а тонн. Або, як свого часу, в 72-му році американці примушували Ханой до переговорного процесу, так як це було вигідно американцям. Різдвяне бомбардування в грудні 72-го року. 740 літаків вильотів Б-52 висипали 20 тисяч тонн. Чи це багато? Ми щойно казали, що є бомби умовних там 250 кілограмів. Отже, тонна – це 4 бомби. Отже, 20 тисяч – це 80 тисяч бомб. От ми собі уявляємо, що таке відбувається з Донецьком. А якщо цього не відбувається, то як їх звідти вибивати? Дійсно, може бути жест доброї волі, що сипеться путінський режим, допускаю таке, і наступні доходять до висновку, відходимо з України. Хоча це скоріше фантастичний сценарій, а не реальний, бо московити на нас всі однаково дивляться, як на свою територію, без варіантів. А якщо така от патова ситуація, а вона на цю секунду патова, то пошук формули, а тепер вертаємося до цього саміту, вертаємося до нього, це якраз стартанув процес пошуку формули. І знову ж таки в нас є дещо викривлене розуміння, що все буде швидко. Не буде все швидко. Тегеранська конференція відбулася восени 43-го року. Так, німці вже програли тоді Сталінград. Так, уже програли Курську дугу. Але вони люто билися. А усі моменти по народженню Ялтинської системи і нового балансу світу союзники розклали аж після того, як капітулювала Японія. І в частині термінів, коли була задумана операція «Оверлок», союзники в 44-му році висадилися в Нормандії, вони все порахували до останнього патрона. Вони були твердо переконані, що до Різдва 44-го року війну закінчать. Не закінчили. На Європейському театрі воєнних дій війна закінчилася у травні, а на Тихоокеанському кінцева капітуляція 2 вересня 45-го року. А на зламі 44-го і 45-го німці організували просто блискучу наступальну арденську операцію, прорвали бойові порядки в бік південно-західної Бельгії на 100 кілометрів. Але є у цьому всьому, що стосується саміту, один фундаментальний момент. Глобальні еліти дійшли до висновку, що пора цю формулу шукати. Обов'язково знайдуть. Ну і пам'ятаємо, я казав, знову ж таки, дуже люблю цитувати Уінстона Черчилля, наша мета – мир, однак шлях до неї лежить через силу. Оцю силу нам треба зараз дуже суттєво нарощувати. Давайте про новини на Росії. Зміна політичного керівництва, звільнення Патрушева з Радбезу, Шойгу з Міноборони. Що це означає? Що це може означати на хід війни для України? 2 моменти. Розбираємо. Оце ми вже частково проговорили, що там нічого не зміниться, навіть якщо поміняється воєнно-політичне керівництво. Зміна Патрушева, точніше пониження його статусу, це сигнал Путіна усьому світу, що яструбів він забирає. Патрушев – яструб, Іванов – яструб, Бортніков – яструб. Саме вони переконали Путіна, що за кілька днів, максимум за кілька тижнів, можна вирішити проблему України. Бо яке в них розуміння? Ліквідувати державність. Не може імперія бути без України. Не може. Це неможливо. Тут кілька лекцій можна прочитати. Це сигнал. І, до речі, Путін уперше, здається, чи вчора, чи післявчора, сказав, що от
Мають бути якісь переговори. І от зараз знову ви щойно підтвердили, що розмова про Україну без Росії – це абсурд, це сигнал, що вони готові розмовляти, і тут є певний позитивний зріз. Слабший просить про перемовини. Пам'ятаємо це правило. Сильний про перемовини не просить. Сильний добивається свого, так як він хоче, і заставляє слабшого сісти за стіл перемовин і досягнути якогось Ми зараз сильніші? результату. Ми зараз дуже сильні. Ми сильні дуже, але давайте знову ж тверезо. Потенціали наші неспівмірні. Без євроатлантичного світу ми б не витримали цієї війни. Якби не FGM-148 Javelin і НЛАВ на старті війни, я не знаю, як би ми ті сталеві колони кришили. Плюс дійсно Господь стояв на нашому боці, щоб ґрунт був мокрий, щоб вони у бойові порядки не змогли розгорнутися, а йшли суто по дорогах. І це суперціль. Це момент перший. Момент другий, не зовсім для нас хороший, заміна Шойгу. Понизили у статусі самого Шойгу. Дуже сильно. Не забуваємо, що це найстаріший важковаговик у їхній політиці. Він старіший, ніж Путін. Він значно довший у політиці, ніж там. Плюс він нам допомагав, звучить дивно, але скажу як, корупція. Це так, це смішно, але він нам серйозно допомагав. Тому що до 30% воєнного бюджету Росії вони просто розпилювали свої в кишені. Хто вивчав економіку, знає, що нічого не береться. Закони вартості, вони дуже сталі. Це означає, що цих 30%, які вони крали, не довиробляли ракет, не довиробляли пороху, не довиробляли снарядів і тому подібне. Поставили цього пана, не до пана, даруйте, то для нього велика честь. Поставили його. Що це означає? Це означає, що Путін дійшов до висновку, що треба наводити порядок у воєнно-промисловому комплексі. Отже, може бути певне нарощування їхнього виробництва. Вони всю економіку переводять на воєнні рейки. Це не хороша новина. Чому? Тому що Путін усвідомив, що бліцкриг не вдався. А тепер нагадуємо, хочуть перемовин. А тепер розуміємо, що коли така людина, яка добре розуміється на економіці, а цей чоловік ще є автором обходу санкцій, і частково, а в якихось частинах навіть дуже добре вони спрацювали. От сам для себе вивчив цікавий момент минулорічний, ми його пропустили, але про нього треба сказати. Є така німецька верстатобудівна фірма Spinner, яка будує якраз верстати для вироблення снарядів. Дуже якісні верстати. Так от величезну партію минулого року німці безсовісно продали туркам, а турки продали росіянам. От він і покликаний, оцей чоловік, навести лад у їхньому воєнно-промисловому комплексі. Правда, тут не треба перебільшувати страх, не треба, бо є речі, які вони не здолають. Це фактори абсолютності. Наприклад, Ту-95МС не будують і не збудують. Ту-22М3 не будують і не збудують. Міг-31К не будують і не збудують. Міг взагалі деградував, як корпорація. Вони, крім деякої частини безпілотників і ремонту того парку, який ще вони мають, Міг-31, Міг-29. Ну, є 6 нових машин, всього-навсього 6. Міг-35, вони більше нічим займатися не можуть. Але якусь частину того грубого озброєння будуть піднімати у виробництві, в першу чергу снарядів. Окремо цю тему можна розкрити дуже широко, але якщо скласти докупи всі ці чинники, то глобальний висновок буде звучати так. Принаймні, на мій упереджений погляд, Путін шукає точки виходу з цієї фази війни для серйозного передиху і підготовки до наступної фази. Це і хороші, і нехороші новини одночасно. От така от дихотомія, яку дуже важко розв'язувати. Пане Петре, перед вами шахи є. От які ви обрали би і на якому зараз етапі Україна і Росія у цій шахівниці? Я так суто. Так, де тут нас? Я дуже погано граю в шахи, зроблю всього один хід. Якщо ні пам'ять не зраджує, то партія ділиться на початок, середину і кінець. Кінець, це мені видається, називається ендшпіль, а середина міттельшпіль. Якось так. Даруйте, я не шахіст, так суто, ви так питання мені поставили раптово. От ми десь, на мій погляд, на середині. Але у стратегічному, історичному контексті. Чому так саме мислю? Бо Росія здійснила останню спробу у своєму імперському статусі відновити наддержаву. Для того, щоб відновити наддержаву, конче потрібна Україна в усіх сенсах цього слова. Від людського ресурсу,
тому що там почався прогрес, коли вони нас поглинули за сумною Переяславською радою. Нагадаю, тільки одну ракетну програму будували 4 вихідці із України: Глушко, Корольов, Чоломей, Янгель. Ну а скільки українського інтелекту потрудилося на їхню імперію, то один тільки Феофан Прокопович чого вартує, який за наказом Петра І вперше їм написав нормальну абетку. От це їм потрібно, наш людський ресурс. Не забуваємо, Росія туранізується, тобто зростає чинник кількісний азійських і тюркських народів, 20% мусульман, це дуже багато. І руський етнос точно буде скорочуватися, а насправді скорочується. Плюс сама Україна по собі в ресурсному розумінні найбільші запаси титану у Європі, а може й на планеті Земля, найбільше запасу літію, а літій це тепер літій-іонні батарея, а все рухається туди в електрику, так дуже коротенько, не кажучи про пшеницю, про Херсонську область. А в наступні десятиліття харчові ресурси будуть головними ресурсами. Ми маємо найкращу розвинену водну систему, прісна вода буде величезною проблемою на планеті. Земля, ми маємо найкращу одну з в Європі розгалужених транспортних систем. Це так дуже коротенько, щоб глядач розумів, чому вони цей ривок мангусти зробили. Але вони його програли у частині бліцкригу. Все, вони його програли. Оце тверда моя позиція. Але наступна фаза протиборства неминуча. До точки, коли ми про це вже говорили, не ухвалиться рішення на їхній розпад. Але Путін як мислить? Після мене хоч потоп. Після мене хоч потоп. В нього завдання оцих 18-20 років біологічного циклу, який ще йому відведений, прожити. І, до речі, він уже відрефлексував вустами Ердогана. Кілька тижнів тому Ердоган сказав чітко: давайте заморожуємо все так, як є, а в 2040 році вертаємося до розмови, проводимо чесний референдум, кому оці окуповані землі мають дістатися. Тому в такому великому глобальному контексті ми посередині. А де ми перебуваємо в цій фазі бойових дій, мені дуже важко сказати. Чи може в циклі цієї сухої погоди дійти до якоїсь надломної точки, і котра прискорить переговорні процеси на зему умовно швейцарського майданчику, це можливо. Я тоді процитую Вінстона Черчилля, до якого ви часто в цьому інтерв'ю звертаєтесь. Це ще не кінець, це навіть не початок, але, можливо, це кінець початку. Слова Вінстона Черчилля під час Другої світової війни. Так? В нашому етапі ви кажете, що ще середина. До речі, зачепився за цю геніальну фразу. Точно, 100% гарантую, це початок кінця, кінцево, даруйте, що так застосовую це слово, московського імперіалізму як планетарного явища. Не сумніваюся в чому. Чому? Найголовніший момент, найголовніший. Вони в зоні стратегічної самотності. Попри те, що він поїхав в Китай, попри те, що китайці дійсно там надають якусь мікроелектроніку, щось там і зі зброєю трохи помагають, але у великій глобальній грі вони самотні. До речі, міфи про їхні війни і дуже гарний історичний приклад приведу про Другу світову війну, про ленд-ліз всі дуже добре знають. 22 тисячі американських літаків, 12 тисяч бронетехніки, там тільки одних вантажівок майже 400 тисяч, 128 тисяч тонн пороху і тому подібне. А от війна проти Наполеона. Дуже рідкісно маловідомий факт. 156 тисяч рушниць дали британці, 1100 тонн пороху дали британці, 1000 тонн свинцю дали британці і списали по тих часах 90 мільйонів гульденів голландських боргу російського. Це велетенські гроші. Це, якщо зараз перераховувати, це мільярди. Важко сказати, скільки десятків мільярдів. Росіяни ефективні тільки тоді і на полі бою, і в дипломатії, і в економіці, коли в них є союзники. Нема союзників, вони не спроможні на велику гру. А вперше в нашій історії, англосакси, велика глобальна північ на нашому боці. Тоді дійсно, ще раз заакцентуємо на Уінстону Черчиллі, це початок їхнього кінця. Правда, не вірю, що він буде швидким. Пане Петре, ви кажете, у нас є підтримка Заходу, у нас є підтримка багатьох країн. Чому ж розвідка західна не ліквідує Путіна? Чи це неможливий варіант? Ліквідація, чому ж неможливо? Все можливо. От на Фіцо здійснили напад, і взагалі історія ряснить убивствами перших осіб, чого тільки Кеннеді один вартує, на Рейгана був замах, але там
Дійсно був чоловік трошки з психікою, в нього були проблеми. Індіру Ганді, зрештою, убили, можна його ліквідувати, але є нюанс. Є нюанс. Ліквідація Путіна – це можливий розпад Російської Федерації. Нікому зараз розпад Російської Федерації не вигідний. От, на жаль, так є. От, на жаль, чому не вигідний? Чому? Велетенські ресурси Сибіру. 13 мільйонів квадратних кілометрів. 33 мільйони населення там живе. Там є все, починаючи від нафти, золота, лісу, а найцінніший ресурс – озеро Байкал, прісна вода. І ми знову ж таки вертаємося у глобальний світ. Китай. Китай також монстр. Також монстр. Він уже перейшов на капіталістичний тип економіки, але це все ж таки комуністи. Уявляємо, що цей монстр отримує порожній Сибір з такими великими ресурсами. Який буде його ріст? В якій кратності він буде? Я навіть не кажу в 1, 2, 3 рази, а в якій кратності? А їжа смакує під час... Не так, апетит приходить під час їжі. І те, що китайці вже готові бути світовим лідером, то Сі Цзіньпінь, коли у 2014 році отримав владу, він у своїй доповіді це сказав. Ми не поборемося, ми будемо до 2050 року лідерами. А лідерство у цьому світі, в нашому, так як скроєна наша економічна, політична, воєнна система, будується виключно на ресурсній економіці. Тобто треба виробляти багато товару, найрізноманітніше. А Росія боїться зараз Китаю, на вашу думку? Росія точно уже їхній васал. Точно, по факту. По факту. Тобто те, що зараз відбувається візит Путіна до Китаю, це, ну, як би так правильно сказати, з чим би порівняти в історичному сенсі. Це як свого часу Олександр Невський приходив із Чолобитною до Батия. Оце один в один. От саме так. Вони вже у повному до них васалітеті. 30% експорту всього, що ще поки що може торгувати Росія, особливо ресурси, зараз запрацьовано на Китай. А Китай у своїй великій економіці у торгівлі із Російською Федерацією це всього-навсього 3%. Чому така обережна позиція Китаю щодо війни в Україні? А куди їм поспішати? Ми ще не забуваємо, що це ще і цивілізаційна війна, точно цивілізаційна. Утворилася глобальна північ, ми про це вже казали, це 2 мільярди людей. Це Європа і світові демократії. Правда, не плутати це явище в географічному сенсі, бо, скажімо, Австралія фізично знаходиться на півдні, але в ідеологічному сенсі це глобальна північ. І Росія, навпаки, фізично знаходиться на півночі, однак у глобальному розумінні це глобальний південь. І це нескінченна, до речі, нескінченна боротьба, відколи з'явилося явище таке, як політична система, демократії як способу укладу і тиранії. Це ще битва проксі для китайців. Вони дивляться, як можна далеко розвивати те явище, котре називається битва за Тайвань. Від нас, від того, чим закінчиться все в Україні, яка формула буде знати, як всі ці акценти розставлять, буде залежати, чи Китай відважиться битися за Тайвань збройово. От чому вони і не поспішають. А китайці дійсно, ну давайте об'єктивно, найдавніша нація світу. Вони 5000 років тому вже були китайцями. Ваш прогноз стосовно того, що війна неминуча, збувся, так, на жаль, для України. От ваш прогноз, коли може завершитись ця війна для України? Ми вже це розбирали. Я тисячну цю концепцію змодерую ще раз. Я не знаю, коли закінчиться ця фаза. Даруйте, я також в інтелектуальному куті. Не знаю, коли завтра, післязавтра, місяць, осінь чи наступна весна. Не знаю. Те, що почався рух до її завершення, точно. І сподіваюся, у межах до року мали би вийти на якусь фінальну точку. А у філософському глибокому сенсі тільки тоді, коли от ми розібрали, що є початок кінця, тільки тоді, коли станеться справжній кінець. Справжній кінець, повторю, 1000-й раз. Розпалися вони на 25-30 держав, забрали в них ядерну зброю, стиснулися до території 1471 року, останнє картографування до приєднання Великого Новгорода. Не може цей етнос, як вони там себе назвуть, русскими чи московитами, не може мати доступів до великих сибірських багатств, бо це також їм тьмарить розум. Ми вступимо в НАТО, я особисто на персональному рівні, палкий прихильник прямого воєнного союзу із США, щоб війська США зайшли в Україну повноцінно з авіацією, бомбардувальниками, ескадренними міноносцями типу Арлі Бьорк і тому подібне. І найголовніше,
найголовніше, тут чуточку даюся у філософії. Ми, Homo sapiens, влаштовані так, що світогляд визначає все. Абсолютно все. Наш світогляд, як ми дивимося, починаючи від самого себе, закінчуючи сім'єю, друзями, родиною, потім плем'я, рід, народ і найвищий ступінь розвитку укладу людської спільноти – це нація. Отак. І їх треба полікувати від того, що називається величіє. Величіє – це уклад їхнього суспільного мислення. Воно генерується із часів Івана Грозного, коли була придумана концепція Третього Риму. І приведу конкретний приклад. Коли американці прийшли в свою зону окупації під час Другої світової війни, вони почали роботу з місцевим населенням. Дуже серйозно. 2 роки працювали, навіть більше. Написали твір, такий поза 600 сторінок про психотип тодішніх німців. Щоб тих 600 сторінок переказати, та й ми часу не маємо, все зводиться до одного простого висновку. До одного простого висновку. Підлітки віком до 16 років не підлягають перевихованню від нацизму, не кажучи про доросле населення. Не підлягають. Коли помер один із чільних есесівців Йозеф Дітріх, здається, в 61-му році, даруйте, можна цю інформацію перевірити, точно десь у 60-х роках, та на його похорону прийшли тисячі ідейних нацистів. Ідейних. Це при тому, що німці – це культурна нація, завжди була. 19 століття – це розквіт їхньої культури. Гьоте, Шиллер, Кант, Гегель, Бах і так далі. Ще Жан-Жак Руссо казав, що філософії, культури і гуманізму нам треба вчитися в німців. Німці захворіли на нацизм, а ці не хворі. Ці такі є. Отакі дикі, люті варвари, вони такими є. Генерал Джордж Петен, командувач 3-ї армії США на європейському ТВД, писав своїй дружині листа, і там є така дуже цікава фраза. Росіяни – це варвари, котрі не шкодують ні своє, ні чуже життя і хронічно хворі на алкоголізм. Так от треба мінімум 3-4 покоління, щоб оцей стиснутий етнос перевиховати від величія. І найголовніше, щоб вони признали концепцію, що ми з ними не один народ. І тільки тоді ми видихаємо. Ми без НАТО можемо виграти цю війну? Без входження в НАТО якісь інші гарантії безпеки України, які можуть запропонувати нам країни-партнери, чи ні? Гарантії безпеки країни-партнери – всього 2 моменти – зброя і гроші. Крапка. Питання до НАТО дуже складне. 32 країни. Ніхто не знає, як буде працювати 4-5 стаття. Ніхто не знає. Страшенно бояться всі на європейському континенті, щоб не дійшло до точки, щоб ця стаття почала працювати. Звичайно, було б вершиною немудрості не розглядати цей інструмент як робочий. Десь все ж таки в режимі стримуваності він працює. Путін досі не відважується помацати їх по-справжньому на міцність. Що таке по-справжньому на міцність? Це ракета прилетіла у Берлін. Оце по-справжньому на міцність. Чи у Варшаву. Я їм цього не зичу, але тільки так можна буде його перевірити. Наразі виглядає робочим інструментом. Розуміємо, що у теперішньому глобальному світі витримувати самостійну конкуренцію практично неможливо. Є приклад Ізраїлю, є. Дуже успішний, 9 мільйонів ізраїльтян протистоять 2-мільярдному величезному арабо-мусульманському світі, але є нюанс. Вони мають абсолютну підтримку Сполучених Штатів Америки, які з моменту народження Ізраїлю як держава нескінченно насичуються грошима і зброєю. От на мій погляд, зараз проміжна формула, оці так звані двосторонні безпекові гарантії – це гроші і ще раз гроші, бо, як казав великий Наполеон, а насправді не він, то належить слова австрійському фельдмаршалу Монтекукулі, здається, його було прізвище часів релігійної війни, і зброї, ще раз зброї, по-іншому не буде. Світ перейшов і зайшов у фазу системної і глобальної гонки озброєнь. Чому росіяни ще програють? Радянський Союз програв гонку озброєнь. Але він тоді ще мав велетенський промисловий потенціал, який народився за часів Сталіна, до речі, нарощений американцями, теж треба правду казати. Продавали велетенську кількість нафти, поки що цей інструмент для них ще робочий, бо нафта на відносно корисній точці для росіян, але в них зараз немає і вже не буде найголовніше – інтелекту. Вони будуть виснажуватися, і вони виснажаться, і їх виснажать. США зараз наш найбільший друг? Однозначно. Якщо зміна політичного керівництва в США, вибори, якщо теоретично може виграти Дональд Трамп,
Що це може означати для нас? Він нас схилить до перемовин, він може змінити цей хід війни. Мій погляд, що всі перемовини зараз тому і починаються, що всі розуміють, що можлива зміна політичного курсу самої Америки. І от вже почали цю формулу шукати. Тисячний раз ми повертаємося до майданчику у Швейцарії. Як поведе себе Трамп, дуже важко сказати. Дуже. Але американські національні інтереси завжди вищі, ніж позиція однієї людини. Трамп блокував нам воєнну допомогу, потім дуже мудрі люди до нього підійшли, пояснили йому, що це неправильно з точки зору захисту національних інтересів Америки. І якщо навіть станеш президентом, то в січні тобі буде значно легше запроваджувати формулу миру, бо будеш мати право сказати, та якби я тоді коли це було, у квітні, не дав команди голосувати, то і не було би цього моменту до перемовин. Все це дуже складно, але є ще один нюанс. Найпотужніші люди, які існують на планеті Земля, це американський воєнно-промисловий комплекс. До речі, їх справжніх власників, не директорів, не виконавчих менеджерів, а справжніх власників, ті, котрі володіють Lockheed Martin, Northrop Grumman, воєнна частина Boeing і так далі. Це виключно приватний сектор, за винятком кількох історичних заводів, скажімо, у Філадельфії, то вони вміють шукати ключі до будь-якого серця. До будь-якого. Чи може, пане Петре, у нас бути південно-корейський сценарій в Україні? Я не поділяю цю точку в принципі. Я взагалі не розумію, чому її запроваджують у риторику. Що таке південно-корейський сценарій? Що таке взагалі війна у Кореї? Це битва двох великих ідеологій, ліберально-демократичної і комуністичної, на одному півострові, де розділили один народ. Підкреслюю, один народ розділили на дві держави. Ми ж не один з ними народ. Це дуже принциповий момент. Ми боремося за свою незалежність. Ми намагаємося вибити їх з нашої території. Вони прийшли у вигляді окупанта, а тоді на Корейському півострові направду билися корейці, котрі прийняли ідеологію комунізму, і корейці, котрі прийняли і тримали ідеологію капіталізму. Ще раз нагадаю, на той бік стали світові комуністичні режими, а на той бік світовий ліберальний уклад. Це зовсім різне. Мені видається, що правильніше порівняння – це Кіпр. Правильніше порівняння, бо на Кіпрі турки з греками б'ються за острів. До речі, конфлікт заморожений досі. От скоріше це буде правильний приклад. Але знову ж таки, дуже важлива деталь. Я не поділяю слово заморозка, бо заморозка – це надовго. Не буде в нас надовго. Не буде. Якщо кілька років, ну максимум десятирічка, то по-іншому не може бути, бо не відмовиться московський імперіалізм. Буде знову війна ще більше. Неминуче, допоки не ухвалиться рішення валити Росії. Здається, четвертий раз ми про це говоримо. Пане Петре, перед вами теж паспорт громадянина України. От візьміть його, будь ласка. Так. Які ваші думки? Та для мене все очевидно. Україна понад усе. Мобілізація. Тяжке питання. Хочу коротко, щоб ми ще теж проговорили. Зараз мобілізація триває активно в Україні. З початку війни триває, зараз активно змінилося законодавство. Не так все гладко, як би хотілося. Чому? Які основні проблеми? Та й не може бути гладко. Ми вже говорили сьогодні про Ізраїль. Ізраїль свою систему оборонного укладу, ще раз наголошую, систему оборонного укладу не плутати з військом. У нас досі неправильні наративи живуть у голові. Є герої, титани, військо, а є держава. Це не так. Це не так. Як тепер процитую Отто фон Бісмарка. Дві речі має зробити держава: подбати про воєнну безпеку і подбати про умови для економічного процвітання. Все, більш нічого держава не має робити. Як форма організації суспільства. Так от, момент перший. Ніхто, крім нас, воювати не буде. Момент другий. Ми 30 років жили в ілюзіях пацифізму, а тепер хочемо навіть за 2 роки важкої війни дати відповідь на все те, що не дається 30 років. Знову ж таки, той самий Ізраїль, завжди його приводжу у приклад. Чи не найкраща система воєнного укладу. Але тим не менше, 7 жовтня минулого року вище воєнно-політичне керівництво пропустило удар. Тобто найкращі системи дають збій. Моя особиста позиція: мобілізація буде тривати, вона має тривати. Ще один посил має дати. Мені дуже неприємно і гірко, і боляче, що наратив ухилянт чомусь набирає позитивного змісту у нашому суспільстві. Це ганьба, це ганьбище. Це ганьбище. Ми називаємо себе людьми козацького роду. А який найголовніший податок платили козаки? Податок кров'ю.
А держава, маємо пам'ятати, це кров і залізо, не інакше. Отак політична система Homo sapiens, яка називається державою, творилася виключно через кров. Не буде по-іншому. Тому дійсно помилки будуть, буде систему трясти, але ми на цей шлях стали і ми його конче пройдемо. Але елементи корупції, елементи цього соціального потім пакету, який держава пропонує постфактум, коли військовий отримав ушкодження. Тобто оці фактори, погодьтесь, дуже сильно демотивують. Звичайно, я погоджуюся, але я буду відстоювати свою позицію, незважаючи ні на що, навіть знаючи, що у мене полетить багато каміння. Я завжди був чесним із своїм глядачем. Ніхто, крім нас, цей шлях не пройде. Ніхто. Ми хочемо дати відповіді на ті питання. Знову ж таки, даруйте, що я заходжу у тавтологію, на які ми не давали 30 років. Знову ж таки, того самого Черчилля цитуючи, ми почали цей шлях, і ми мусили його пройти. Долає дорогу той, хто йде. Китайська мудрість, дорога у 100 тисяч ліг починається із першого кроку. Цей перший крок зроблений, і він обов'язково буде імплементований в життя так, як треба. Лише не зараз, не завтра, не післязавтра. Я взагалі в свого власного життєвого досвіду, мені 47 років, я не вірю у швидкі стратегії. Не вірю. Справжній хороший успіх – це час і ще раз час. А справжню перемогу досягається тільки командою. І оця наша велика, тут вже трошки перейду в лірику, родина українства, котра відновлюється, це наша гігантська команда, вона ще має пройти дуже величезний і болючий шлях. Як нам повернути коротко людей з-за кордону в Україну зараз, на даний момент? Зараз у дану секунду, крім силових методів законодавства, там тих країн немає. Немає. Чи до цього треба вдаватися? Буду щирий і відвертий, якраз перебуваю в роздумах і вивченні цього питання. Я ще сам для себе не виробив концепції, чи вартує цим займатися. З іншого боку, ми взяли паспорт. Якщо людина вважає себе громадянином цієї країни, то громадянину в Конституції прописано виконати свій конституційний обов'язок в частині, що стосується захисту територіальної цілісності, недоторканності кордонів. Якщо людина вважає себе громадянином України, то вона точно має бути тут. А якщо людина вже прийняла кінцеве для себе рішення, що вона не громадянин України, то направду треба віддемолятися від власної ідентичності. Наступний президент України буде військовим? А звідки я це можу знати? Ну, рефлексія, як ви думаєте? Жодних. В частині, що стосується політичного процесу, я на цю хвилину не маю жодних рефлексій. У мене зараз весь мій інтелектуальний потенціал працює виключно на одне – на розуміння геостратегічної і локальної воєнної ситуації навколо України. А коли цей електоральний процес прийде, не маю сумніву, що він прийде, українське суспільство буде давати на нього відповідь, а в частині внутрішньої політики є набагато кращі експерти, ніж я. Я склався так, що, на жаль, дуже на жаль, я маю певну драму. Мені прикро, що я відомий. Направду, дуже прикро. От навіть до вас сьогодні зайшов у магазин, мене тут же ж упіймали люди, кажуть, давайте зробимо з вами селфі. На егоїстичному людському рівні я жива людина, звичайно, це дуже приємно. Але чому мені прикро? Бо я війну передбачив. От, я її передбачив. Я 30 років займаюся мілітарною темою. Це дуже багато. Я ще у 10 класі мені потрапила в рук дуже цікава книжка «Війни середньовіччя». Вона була із грифом ДСК 44-го року видавництва. Це для радянського генштабу. Без грама ідеології, без грама, підкреслюю, битва, розбір, причини, наслідки, тип війни, зброя, що як на що впливало. Дуже мені врізалося в голову битва золотих шпор. Французи воювали із графством Фландрія. Унікальна просто битва, або битва через відро. Реально, два міста почали воювати через відро, одна з найкровопролитніших битв середньовіччя, бо одні вкрали в інших відро. Привід до війни, бо причина була набагато глибше. І от мене тоді це все захопило. От і є зараз той результат, який є. Ми зі Львова, і трішки хочу ще про Львів, фінальні запитання. Чи можуть партнери, наші колеги, дати системи Patriot, щоб закрити захід України, тобто Львів, який є логістичним хабом великим? Чи можливий такий варіант найближчим часом? Чи, можливо, Patriot поступить в Україну все ж таки в цьому новому пакеті допомоги? Та те, що Патріоти будуть поступати, не маю ні найменшого сумніву. Питання скільки?
Скільки? Нам треба їх багато. Взагалі у світі їх є. Поза 1300 установок одні американці мають близько 600, і ракет також є достатньо. Тут є дуже багато внутрішньої кон'юнктури якраз між тими, хто ці системи тримає. Тут дуже багато моментів, бо, скажімо, греки ніколи нам не передають свої патріоти, бо вони тверезо розуміють, що з турками війна – це теж питання часу. Не знаю, чи буде, але і ті готуються. І ті готуються. В частині закриття Львова технічно це можливо. Технічно. Те, що почали про це говорити, це дуже добре, але система Петріот не може належати приватній установі. Вона належить виключно державі, виключно тій інституції, котрі називаються Збройні сили. Якщо система Петріот, котра стоїть у Польщі за 20 кілометрів від кордону, накриває дійсно на 120 кілометрів це до Львова запросто і збиває російську ракету Х-101, це пряме воєнне боєзіткнення. Щоб ми розуміли. Так, це Польща вже воює з Росією. 100% треба запускати четверту статтю. І 100%. Ну тут ще питання, бо, знову ж таки, недосконалість бази, бо тоді, коли НАТО писалося під війну з Радянським Союзом, це одне. А зараз Росія з ними не воює. Якщо ракета летить у бік Львова, вона ж не летить у Польщу. Але збиває ракета з Польщі. Тобто це вже прямий воєнний контакт двох держав. Як це розв'язувати? Нема на це питання поки що відповіді. Тому моя особиста позиція, що це дуже мало імовірно. Можливий такий сценарій тільки тоді, коли американська розвідка в першу чергу матиме 100% гарантії, підкреслюю, не 99,9, а 100%, що Путін не застосує ядерну зброю. От коли такі гарантії будуть, то можливо, чому ні? Варіант ядерної зброї – це останній його, скажімо так, Так, і він дуже аргумент. серйозний. Він дуже серйозний, не треба його нехтувати. Годинник судного дня за півтори хвилини до ядерного апокаліпсису під час ядерної кризи на Карибах в 62-му році він був за 2 хвилини. Це при тому, що ракети Р-12 вже були приведені в бойове положення, закладені коди пусків. Там йшло на години залпу по США. Підкреслю, на години. Хрущову нічого не загрожувало. Розмов про розпад Радянського Союзу взагалі не було. Ця ядерна рефлексія була особистою психологічною рефлексією Хрущова на розташування ядерних ракет у Туреччині. От. І на яку височенну точку дійшло, і все рівно 2 хвилини. А зараз 1,5 хвилини. Ті люди, які це порахували, вони не дурні. Це не соціально-філософський аналіз, яким ми зараз з вами займаємося. Там 16 нобелівських лауреатів. Це суперкомп'ютери рахують алгоритми і видають певну послідовність дій і результату. Якщо це озвучили, значить серйозно. Це ще один аргумент, чому зараз Росію колоти не будуть. Бо де точка неповернення по ядерній зброї, направду ніхто не знає. Я також не знаю. Я не знаю. Вибачте. Пане Петре, я вам дякую за розмову. Ваше фінальне звернення до YouTube-каналу Львівич, до глядачів наших. Я відповім словами ліричними Ліни Костенко. Ми воїни не ледарі нележні, і наше діло праведне і святе, бо хто за що, а ми за незалежність, отож нам так і важко через те. Свобода підписується кров'ю і мечами. Інших сценаріїв немає. Дякую вам. Дякую, що завітали. Дуже дякую за цікаву розмову. Дякую.